Вигідніша облікова ставка, відсутнє оподаткування, не треба підтверджувати доходи. Військові облігації. Що це? Чому у них варто укладати кошти і тим самим допомагати державі у боротьбі з ворогом? Як тільки я почула про те, що є доступ до військових облігацій, я зразу подумала, що хочу це зробити, оскільки як такий як інструмент, як ОВДП, я досить давно це вивчала. І коли я почула, що механізм, зокрема, відкриття брокерського рахунка спростили, я подумала, це якраз час. Наталя придбала військові облігації ще у березні. Тоді зробити такий вклад у відносно невеликій сумі можна було лише через брокера. А от у банках поріг входу сягав сотень тисяч гривень, пригадує вкладниця. Та з того часу чимало змінилось. Зараз придбати військові облігації можна від тисячі гривень. По-перше, це підтримка армії, по-друге, це підтримка самої гривні як валюти. Зараз ринки непевні, світова криза. І інструментів безпечних таких не існує. Тому я краще вкладу в такий інструмент, який я розумію, що куди ці гроші йдуть, на що вони спрямовані, і таким чином я допомагаю своїй країні, своїй армії. Військові облігації – це цінні папери, які випускає Міністерство фінансів України, виплати за якими 100% гарантує держава. Держава потім повертає номінальну вартість облігації і також дохід – це процентна ставка. Військові облігації цільові. Кошти від їхнього продажу йдуть, зокрема, на підтримку Збройних сил. Це на закупівлю бойової техніки, набоїв, їжі, медикаментів для військовослужбовців, а також здійснення інших витрат, зокрема, це на соціальні виплати, а також на оборонні витрати і гуманітарні витрати. Купити військові облігації можна в 11 первинних дилерів – це українські банки. Але у різних фінустановах різна мінімальна сума, на яку ви можете придбати цінні папери. Від 1 тисячі гривень, від 20, 50, 100 тисяч, від 300 і 500 тисяч гривень. Випускають також валютні військові облігації. Незабаром вони мають стати доступні і в дії. Чому ж їх купляти вигідно? Якщо говорити про депозити, банки пропонують вкладати кошти під 4,5-6-8,5% річних максимум. У той час, як військові облігації можна купляти із дохідністю майже удвічі більшою. Гривневі облігації нараховуються 9,5%, якщо йде розміщення від 3 місяців. Якщо розміщення йде більше року, то буде нарахування процентної ставки 11,5%. Для доларових облігацій ставка 3,7% на рік, для євро – 2,5% на півроку. При цьому податки і військові збори із отриманих доходів не вираховують, на відміну від депозитів. Купити ОВДП зараз теж простіше. Це можна зробити безпосередньо у відповідному банку, мобільному додатку або у веб-версії фінустанови. Як і де вам зручно і клієнтом якої ви є. Під час купівлі вам створюють рахунок у цінних паперах. Можна купити облігації внутрішньої державної позики. Це можна зробити в дистанційних каналах, а саме у веб-версії Privat24, зайшовши в розділ послуги, цінні папери, обравши валюту, яку треба купити, підписавши електронно цифровим підписом фізичної особи, ви купляєте облігації внутрішньої державної послуги чи військові облігації. Маркер 100 тисяч гривень або еквівалент у валюті, чи євро, чи долар, відповідно на курс, який діє на той момент. Банкіри розповідають, послуга купівлі військових облігацій зараз популярна серед їхніх клієнтів. На період військового стану будь-яка комісія брокера чи обслуговування рахунку цінних паперів відсутня. Від початку російського вторгнення до держбюджету через продаж військових цінних паперів залучили 79 мільярдів гривень. Про це повідомляє Мінфін із посиланням на дані депозитарію Нацбанку. А кількість вкладників у військові облігації зросла до 83 тисяч. І ще одне. До 25% підвищив облікову ставку Національний банк України минулого тижня. Це мало б дати початок процесу підвищення ставок із депозитів, кредитів та військових облігацій. Та у Міністерстві фінансів наразі таку ініціативу не підтримали.